На вулиці тролейбусна 9Б у Тернополі блискавка влучила у багатоповерхівку і пошкодила стіну. Частина цегли відкололася і полетіла разом з блискавкою у будинок навпроти. Це будинок Тернопільської сільськогосподарської дослідної станції, розповіла заступниця цієї дослідної станції Тетяна Рущинська. За її словами, ніхто не травмувався. Блискавка влучила рикошетом, вон з того приміщення відколола там десь орієнтовно метр квадратний цегли і бетонного покриття. І вдарило нам вікно. Вікно вибите було повністю на другому поверсі в кабінеті директора. І ось на четвертому поверсі шиба теж розбита, її прийдеться міняти. Те, що залишки ви бачите, це вже так, вже так. І цегла оця порозкидана. Дивіться, з якою силою був удар блискавки, яка влучила сюди. Тетяна Рущинська йде до кабінету, вікно у якому вибила блискавка. Дивіться, от що залишилося від вікна, яке досить є надійним і досить міцним. Уламки були розкидані по всьому кабінеті. І що дивно, що вони з такою силою вдарили, що відбивалося від тої стіни, тому що це просто я стояла тут в коридорі, це просто був фонтан бризк. І до того не гриміло, не блискало, просто потемніло на вулиці і раптовий удар, як вистріл. Ну, таке було враження, що вистріл. І це все посипалося, і тут крики кругом, всі пищать, кричать, всі налякалися, звичайно. Це інженер з техніки безпеки та охорони праці Володимир Кузишин. Так, зараз у нас йде демонтаж вікна, повністю демонтуємо, засклимо його тимчасово пленкою. Ну, а завтра, післязавтра, я думаю, вже ставимо нові вікна. Плівка, вона така прозора термостійка, вона ні дощу не пропускає, ні вогню. О, тут другий поверх, ніхто не залізе. За словами Володимира Кузишина, суми збитків ще не порахували. Ми дуже скоро зреагували, через хвилин 20 викликали поліцію, які склали ми адмінакт, вони склали в себе протокол акту, який завтра ми заберемо в них для дальшого підтвердження, і ми склали в себе, що в нас вийшло зі строю. Визвали страхового агента, який ми застрахували приміщення, теж вони приїхали, все оцінили. Два системні блоки, два комп'ютери і стекло. Це аптека у Тернопільській сільськогосподарській дослідній станції. Молодша наукова співробітниця Наталія Ворожбит каже, після удару блискавки у неї перестав працювати комп'ютер. Удару блискавки в нас полетіла вся техніка. У нас там бухгалтерія, яка ми працюємо в аптеці, вводимо всі препарати, які ціни, продажі, наш обіг препаратів, тому в нас він дуже необхідний в нашій роботі. Частину території біля будинку, що на вулиці Тролейбусна 9, де обвалилася стіна, обгородили стрічкою. Мешканка будинку Леся Олійник каже, чула, як у будівлю влучила блискавка. Звук такий був сильний, що аж можна сказати, будинок був затрясся так з цієї сили. Ну і потім вибігли зразу на ту сторону, побачили, що цегла все повипадало. У квартирі, над якою обвалилася стіна, двері ніхто не відчинив. Ми знаходимося на даху 11-ї поверхівки, що за адресою тролейбусна 9Б. Саме ось ця стіна, за словами Тетяни Рущинської, в яку влучила блискавка. І саме звідси цегла полетіла вперед і потрапила у будівлю, що навпроти. Не на камеру голова ОСББ тролейбусна Т Віталій Чофай розповів, що громовідвід на даху будинку є. Чому він не спрацював – невідомо. Зараз вирішують, хто буде відновлювати частину будинку, у яку влучила блискавка. Ірина Терлюк, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.